Мої вітання усім глядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні у студії працює ведуча юнометражку «Перегляд на мову жестів» Ольга Рибак. А говоримо сьогодні про те, як розгребсти сміття на Хмельниччині. Тобто, як вирішити проблему накопичення побутових відходів. І з нами на цю тему говорить сьогодні гість нашої студії. Отож, знайомтесь, Юрій Резніков. Доброго дня. Еколог, радник голови Хмельницької облдержадміністрації з екологічних питань. Так. Оскільки вас така посада, як радник з екологічних питань, ви, як ніхто, знаєте, які ж зараз заходи роблять очільники нашої області задля того, аби вирішити цю проблему, і далі вже більш розгорнуто поговоримо про нашу область. Прошу. Ну, сьогодні екологічне питання – це питання, вони завжди були більш-менш такі на слуху громадян і зачіпали інтереси громадян, а сьогодні тим більше, тому що всі бачать, перше, зникає вода. Це екологічна проблема, проблема дуже серйозна, яка буде мати дуже великі-великі наслідки. От, інше, є проблема сміття, це дуже велика проблема. Причому, я скажу, проблема – це в усьому світі, і ми от зараз отримали безвіз, можемо їздити по Європі, бачити, що аналогічні проблеми є і в самих туристичних містах, таких, яких розхвалені, розкручені, а вийдеш трошки далі за центр і бачиш, проблема сміття і там існує. Але то їхні проблеми, але наше сміття – це наші проблеми. І в цьому плані зараз адміністрація дуже веде серйозну роботу. Вона зараз готує програму до 30-го року поводження. Твердими побутовими. Оце слово «поводження», від нього вже відмовляється. Тому що, я пам'ятаю, був в Міністерстві екології, ще, здається, минулий чи позаминулий рік, коли Україна підписала угоду і вже почала з Євросоюзом продукувати свої проекти законів, то Міністерство екології, яке подавало до Верховної Ради через Кабінет міністрів проект закону, то воно там слово «поводження з відходами» воно вже викреслило, бо в європейських нормах поводження немає, є управління. То зараз обласна адміністрація теж, значить, слово буде розробляти цю проект цю програми управління відходами. Ми виробляємо відходи, ми маємо ними управляти. Управляти, да. Слово, ну, здається, для громадянина простого управління чи поводження – це таке. Головне, що сміття скрізь. Оце проблема є. Сміття, причому, я би сказав, що ми є область аграрна. У нас прекрасні землі, прекрасний клімат до цієї землі. Кількість сонячної радіації – дуже достатні для вирощування не лише простих якихось харчових продуктів, навіть лікарських рослин у нас в області вони вирощувались раніше, то оця проблема засмічення, то вона цікавить, тобто є проблема не тільки для міст, а й для сільськогосподарського виробництва. Тому на неї приділяється велика увага. Ну, є і багато інших – викиди, скиди і таке далі. Але все ж таки, от так. В нашій області найбільші міста – там Хмельницький, Шепетівка, Кам'янець-Подільський. Так. І полігони твердих побутових відходів переповнені. Це вже факт, давно є. І очільники цих міст для вирішення цієї проблеми бачать там побудувати сміттєпереробні заводи. На вашу думку, це вирішить питання? Є політика, яку Україна визнала, це загальноєвропейська політика, визнала, своїм підписом підписала і впроваджує на місцевому рівні, як держава, Україна як держава. Ця політика розпочинається не з того, щоб побудувати сміттєпереробний завод, а першим рядком, там написано, зменшити кількість відходів. От, зменшити, тобто їх не повинно стільки бути. Другим рядком – повторно використати то, що можна використати. Ми пам'ятаємо, люди старшого віку, напевне, пам'ятають, коли вже прийшла, ще за часи Радянського Союзу, прийшов, таке трошки відлига була, потепління Горбачовське, і тоді теж взялися за навколишнє середовище, то збирали навіть харчові відходи. Харчові відходи, бо десь свиней годувати там, чи ще куди, був невеличкий період, але був такий. От.
І далі знову ж йде, щоб, значить, переробити ті відходи, які не можна зменшити, і які не можна вторинним використання дати друге життя. Там є ціла така драбинка, ціла етажерка. Тобто ми починати маємо, да, не з того. Все ж таки, першим рядком ви сказали, йде те, що треба зменшити накопичення сміття. Як ми, хмельничани, подоляни, зокрема, зі цієї області? Тобто є формула, кажуть, головне не збирати сміття, а не смітити. Так само у нас. Бо скільки ти не збираєш його, якщо сміття тобі зразу за тобою, то ніколи там чисто не буде. Має бути оцей етажність. І це має бути дуже продумана політика і дуже грамотно. Я навіть не знаю, чи в змозі хто, я думаю, так, загальнодержавному рівні, це мало би Міністерство екології розробити таку політику, і обстежити, дати свої думки. От, і в плані дії, наприклад, от зараз є стратегічна стратегія, там екологічна стратегія і план дій по цій екологічній стратегії, то дати місцям якісь рекомендації або побажання, тому що сміття зараз, в принципі, лягає на плечі мерів. Це комунальна проблема. От. Ну, це настільки комунальна проблема, що навряд чи міський голова або об'єднані територіальні громади, там багато в нього ще інших проблем, щоб він сів і в'їхав, як молодь каже, в'їхав цю тему, розібрався грамотно, щоб він знайшов ефективне вирішення от, в плані зменшення відходів, в плані переробки відходів, в плані значить, повторного використання, потім захоронення, в плані от, і сортування в цьому. Це дуже, дуже важка проблема. Тут повинні бути аналітики, якісь інституції, скажімо, є науково-дослідні інститути. Повинні бути рекомендації, їх поки нема. Про це говорять. Воно десь вариться, але поки ще нема. Але для того, щоб ми зарадили вже проблемі зараз, от я вертаюся все ж таки до першого пункту, що треба зменшити кількість того сміття, яке ми ж самі виробляємо. Так. Сортування може у цьому допомогти? Ні. Сортування – це вже наслідки. Сортують вже те, що є. А як же ж тоді ми можемо? Зменшити, скажімо, от я навчався в школі в сільській, так? Ми бігали, так, дві точки в нас було, або бігали до сільського продмагу, або бігали в аптеку, якщо мами посилали, значить, і там були паперові кульочки, так, от. Паперові кульочки – це таке, що може перероблятися або повторно використовуватись. Але там були пляшки такі шкляні, так? Вплоть до того, що коли потім в міста ми вже повиростали, десь повивчалися, пішли в міста і вже молоко не з корови доїли, а купляли в магазині, то теж пляшка. Була пляшка, яка потім здавалася і крутилася в обороті. Тобто вона не йшла в відход. Вона крутилася в обороті, потім, якщо навіть вже десь був бой, то теж цих пляшок надщерблених збирали, били, переплавляли по-новому, значить, і знову з неї виробляли якусь продукцію. Якщо я вас правильно зрозуміла, тобто ми маємо свідомо відмовлятись від поліетиленових пакетів, так? Не купляти продукти в упаковках. Абсолютно правильно. Що ще? Сьогодні хімія – це взагалі для нас велика проблема, і побутова хімія, і вона зі всіх сторін тисне, скажімо, жителя. От. І в тому числі якраз оці пляшки ПЕТ, целофани, обгортки, квіти. Я колись навіть згадував, вже, здається, в цій студії також, що несуть дівчині квіти кавалер і обов'язково замотає целофаном. Їй той целофан не потрібний, йому він не потрібний. Так? От. Її приємно, що квіточку принесли. А ні, треба ще целофаном замотати, і той целофан потім вітром роздмухує десь, тому що його викидає, та він це вже не природний матеріал, то вже є хімічний матеріал. І таких багато речей. О, це я через що говорю, що це має аналітик якийсь просидіти і скласти якусь думку, якусь пропозицію, якісь рекомендації, відпрацювати базові, рамкові, а потім вже на їх основі вже мерії будуть думати, що їм підходить, а що їм не підходить цього списку. Добре, тоді спускаємося далі. Так. Якщо першим пунктом у нас було все ж таки зменшити кількість, а другим – переробити, так?
Так. То якраз тут заводи ставлять нам у нагоді. Так? Чи є різниця між заводами? Переробити які? Вже третій, здається. Це я по пам'яті розказую, але я пам'ятаю, є така, значить, драбинка. От, другим, першим зменшити, відмовитись від якихось відходів, а друге використати повторно. Не можна тут. Можна там. Скажімо, злили мастило з автомобіля, воно вже там не підходить, от, але його можна щось змащувати тим мастилом. Це я так на пальцях розказую. Це, є багато речей, які можна використовувати повторно, от, або переробляти. Так що це теж дуже важливий рядочок. Повторне використання. Колись, знову ж таки, десь вже близько 90-х років, ну ще коли наш завод Нева отримав державне таке потужне фінансування, всього, він мав низку теж відходів. І тоді вже була спроба, значить, на повторне використання, і все. І вони почали виробляти, добувати мідний купорос з гальваніки. Була гальваніка, так? От. Вони там обробляли метал різними речовинами, значить, а решта там виливали десь кудись. А коли пішла оця політика, і вона вроді би виглядала як не одноденною, а така вже державна політика. Да, вони були за. В мене навіть був мішочок цього в офісі цього мідного купороса, який добутий як вторинний ресурс на заводі Нева в Хмельницькому, в Гречанах. Тобто для того, щоб ми переробляли все ж таки якісно, це ми маємо також, це має бути якась стратегія розвитку. Ну, обов'язково, без стратегії. Є стратегії, є планування, планування довгострокове із числа довгострокове, короткострокове, це планування має бути. Головною стратегією, яка принаймні зараз озвучена, все ж таки є побудова цих сміттєпереробних заводів. То ви мені розкажіть, які проблеми вони вирішать? І чи є їх класифікація? Чи маємо ми зараз дивитися ж таки на ті рішення, які приймають управлінці? Чи, можливо, є заводи, які не відповідають екологічним стандартам, заводи, ну, там, чи ні? Зараз йде багато дебатів. Я чую про ті заводи, значить, одні хочуть включити, щоб лише сортувальні лінії. Воно виглядає логічно. Чому? Ну, в Америці є такі. Теж, тобто, як одна із передових держав, скажімо, світу або лідером. У нас ж в будинках багато сміттєзвалищ, ці як сміттєпроводи. Угу. Так? Ну, хазяйка, вона збирає, там, викидає туди, вона ж не сортує. Мова йде, має бути сортування в місті, так? А от там в будинках, де сміттєпроводи є, сортування, грубо говоря, нема. І навряд чи населення дуже захоче швидко відмовитись від цих послуг, так? То розсортувати треба. Тому що далі, щоб далі дати йому якийсь рух, воно має бути розсортуровано. Метал, є пляшки, є пластик, є ще там щось. От. І я так розумію, далі, значить, має бути ще щось. От після сортування, можливо, всі говорять, от треба спалювати сміття, ми будемо мати дуже велику вигоду, тому що мало того, що ми його спалимо, то ще отримаємо електроенергію. Так, да, є такі технології, дійсно є такі технології, але для того, щоб спалити сміття, там саме коли спалюється, повинна бути висока, дуже висока температура. Так? При спалюванні, саме цікаво, як в нас в житті є конкуренція, в смітті теж є конкуренція. Конкуренція за кисень. Якщо туди потрапляє, скажімо, шматок мокрої газети, або якийсь квашений огірок, вибачайте мене там за слово таке, воно миттєво забирає на себе кисень, йому більше кисню треба. І температура вже, вона вже не тримає ту безпечно, вона дещо знищується. Це я так, щоб люди зрозуміли, що відбувається. Так? Якщо нема сортувальної лінії цієї, так? Може от, щось вплинути на процес горіння, на цю температуру. Коли температура не технологічна, не та, яка передбачена технологією, а менше, то туди потрапляє, скажімо, якийсь кусок від дивана, терсоплити там чи що, вони вже викидають не то, що передбачено проєктом повітря, а вже там є складові, які є в переліку отравляючих веществ, забув, як українською називати, от, отравляючі речовини оці.
Тобто вже є дуже велика проблема. Тобто це та проблема, яку несуть всі наші полігони, які мало того, що переповнені, та й вони призначені для захоронення сміття. То все ж таки, як розгребти оце сміття в нашій області? Які заходи потрібно робити? Я вас переб'ю на хвилиночку. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому можете ставити і свої питання, які вас цікавлять, за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах. А також долучайтесь до нас у мережі Facebook. Пане Юрій, прошу. Я би бачив, знову ж таки, що першим чином потрібно переходити до зменшення відходів. Взагалі, загальна політика така і наша, і вона зараз в нас теж обговорюється, і загальноєвропейська, що хто приходить і береться за переробку сміття, той повинен приймати не тільки сьогоднішнє сміття, а переробити ті всі відходи, які там є. В нього повинно для цього бути і технологія, і можливість, і запас фінансів. Це дуже важливо. Так. Бо є такі, я буду займатися цим сміттям, я вже там чи землю маю, чи установку, яку маю. Там приходили багато таких людей, і які не зовсім розуміють взагалі цю процедуру, проблему і все, а вони вже будуть переробляти. І плюс ще будуть виробляти електроенергію, або там якийсь бензин будуть виробляти із пляшок, або ще там щось. Ні, сьогодні дуже велика вимога. Мало того, я ще скажу, що за тиждень до Нового року війшли нові правила. Знову ж таки, вони для нас не нові, ми їх читали, вони прийшли з європейського законодавства. Це був понеділок, 18 грудня, вступили в силу закон. Є два закони, які Україна має прийняти. Один вже вступив в силу, а один от-от на підході. Це оцінка. Стратегічна екологічна оцінка, вона зараз приймається. Стратегічна екологічна оцінка, вона вже була прийнята, але президент наклав вето і там переробляють, вона вже готова знову ж таки для того, щоб війти в життя. Це будуть оцінювати оці всі програми, про яку я говорив, про сміття також. Всі програми, які передбачаються на місцевому рівні, на загальнодержавному рівні, будуть проходити цю стратегічну екологічну оцінку. А другий вже вступив в силу в понеділок 18 грудня. Це про оцінку впливу на довкілля. Раніше була державна екологічна експертиза, далі ОВНС був розділ, оцінка впливу на навколишнє середовище, а зараз чітко підвели під вимогу європейську, оцінка впливу на довкілля назвали. І воно вже з 18 грудня. За тиждень до Нового року і до сьогоднішнього дня воно вже в силі. Дуже великі вимоги, дуже. Там надзвичайно, там для того, щоб прийняти рішення по будівництву, особливо того, що стосується відходів, або викидів в атмосферу, скидів води, є дозвол на спецводокористування, там дозвол на викиди. Значить, він має бути таку процедуру жорстку. Причому там вимоги такі, що один дозвіл видає там, якщо на щось дрібненьке обласна адміністрація, а якщо він або на декілька областів, або державне фінансування, або під державні гарантії кредити іноземні, або там багато-багато переліку. Тільки Міністерство охорони навколишнього природного середовища. Але обов'язкова вимога, це йде дуже відкрито. І виробник, який називаю, скажімо, по сміттю, приходить, я хочу займатися переробкою сміття. Власник. Добре. Зразу він робить про це оголошення, тільки про намір. І подає заявку, що він цим в Міністерство екології, що він цим хоче займатися. Далі, коли він дав це оголошення, громадянин має 20 днів часу, щоб дати свої пропозиції або свої зауваження до того, що він має показати в оцінці впливу, наскільки повнота інформації має бути. Тобто участь громадськості має бути в цьому в два рази. Оце перший раз на цьому етапі. А міністерство вносить його в реєстр. І ми вже можемо бачити його в реєстрі, спеціальний єдиний реєстр, де всі плани, все будівництво буде там. Тобто всі ми можемо долучатися до цього? Абсолютно. Не можемо, а мусимо. Потрібно. Потрібно, так. І в тому, до речі, є дуже велика проблема. У нас проблема з громадськістю, тому що грамотно шум підняти є кому, а грамотно розібратись, що таке думка громадськості. Там обов'язково до звіту, це я тільки першу частину сказав, вимогу закону, бо це на період тільки він заявив, що він хоче будувати.
От. А далі він заяву цю робить, це вже ціла процедура, оцінка впливу на довкілля, ціла процедура. І там серед процедури є, він має зібрати погодження, як колись було погодження, а зараз державних органів він має зібрати думку і всю її включити в повноту цієї доповіді. Я вас от слухаю. Це дуже, да, це дуже громоздка процедура. В мене виникає таке питання, що стільки вимог, що взагалі в нас будуть сміттєпереробні заводи чи ні? От, чи це настільки складна тепер буде процедура, що її майже нереально буде втілити в життя? Хто не встиг до 18-го прийняти рішення, рішення не прийнято до 18-го, тої дати, коли вступила оця вимога в силу, процедура зовсім інша. І за цією процедурою, якщо навіть буде рішення прийняти, там не знав, чи не додивився, чи що, то її ліквідувати, анулювати може навіть один громадянин. Не громадська організація, не там якась, а навіть один громадянин має право її анулювати. Є процедура для цього. Дякую, пане Юрію. Ми все ж таки запитали в очільників нашого міста, як зараз триває робота над побудовою сміттєпереробного заводу у нашому місті. Давайте подивимося у коментарі і повернемося у студію для обговорення. На сьогоднішній день вже встановлені ваги на сміттєзвалищі. Ми знаємо чіткий об'єм і чітку вагу сміття, яке потрапляє на саме сміттєзвалище. Ми провели морфологію сміття. Морфологія – це рік часу, адже морфологія робиться по сезону, тобто літо, осінь, зима, весна. На сьогоднішній день ми знаємо повністю морфологічний склад сміття міста Хмельницького. Тобто, щоб починати конструктивно і нормально, професійно говорити про побудову сміттєпереробного заводу, потрібно виконати такі, насправді, прості речі, але то й дуже важливі речі. Ми якраз на етапі протягом цього діючого тижня, коли ми маємо оголосити тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва сміттєпереробного заводу в місті Хмельницькому. Це насправді є дуже важливий і потужний крок для саме появи заводу в місті Хмельницькому. Ми очікуємо, що до літа ми отримаємо техніко-економічне обґрунтування. Після отримання даного обґрунтування ми можемо вже говорити про оголошення тендеру на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво заводу. На сьогоднішній день хмельничани продукують приблизно 95 тисяч тонн сміття. Тобто, фактично, завод потужністю 100 тисяч тонн, який ми розглядаємо, абсолютно повністю вирішить всю проблему сміття в місті Хмельницького. Дуже хочу, пане Юрію, щоб прокоментували, але трішечки уваги до соцмережі Фейсбук. Нас тут також дивляться глядачі. І тут пані Алла задає питання, коли ж вже нарешті заборонять або хоча б обмежать використання поліетиленових пакетів і пластикової упаковки. Ну, хочу розчарувати, я не думаю, що заборонять. Це дуже довгий процес, поки люди їх поважають і купляють. Промисловість обов'язково буде випускати, торгова сітка обов'язково їх буде продавати. Тобто це від нас залежить, насправді? Ну, частково від нас. Від держави залежить що? Треба пропаганда, так? І роз'яснення. Але, знову ж таки, я колись вже говорив за це, десь я чув дуже розумну лекцію, таку іноземці, які проводили навчання, що люди навертаються до вирішення колишніх питань тоді, коли соціальний рівень життя гарний. Якщо соціальний рівень не дуже влаштовує людей, то вони навіть можуть зрубати дерево, яке є в червоній книзі, для того, щоб обігріти свою сім'ю, селю. От. Тобто, я так думаю, що я зрозуміло сказав. Так. А тепер, прошу, прокоментуйте все ж таки інформацію, яку ви... Ну, інформація така, що, ну, знову ж таки, на плечах мерія – це дуже велика проблема на плечах мерії. Я би хотів взагалі, щоб місто не будувало нічого по сміттю. Я скажу чому. Тому що я дивлюся як на обласний, як область, взагалі як єдиний комплекс, так, область. У нас є місто Хмельницьке, місто Кам'янець-Подільський, місто Шепетівка, Нетішин. Ну, це одиниці, які самодостатні можуть знайти фінанси для вирішення цих проблем. А якщо вони не знайдуть в себе, вони можуть знайти інвестора, навіть стукались по Кіотському протоколу, у нас можна було вирішити ці питання, особливо в місті Хмельницьку. Можна було, був момент, що прямо воно висіло, але тодішня мерія не пішла на це вирішення. Але в нас є
Новоушиця, Білогір'я, там не такий об'єм сміття, і він не цікавить інвестора. Так? А вирішують, тобто, получиться, якщо Хмельницький окремо, Шепетівка вирішать, от, то ти лишиться просто, то сміття буде роздувати, далі роздмухувати, так як сьогодні, і буде воно фільтрувати і в ґрунт, і скрізь. Тобто ми говоримо про те, що побудова проблеми Хмельниччини, Хмельницького так. міста можливо угу. вирішить, але області загалом побудова да, в місті я би більше саме... був зацікавлений, але я не можу, мерія, він є господар, він вправі сам приймати рішення. Якщо буде, скажімо, для нього якесь цікаве рішення, він може пристати на цю думку. Від когось. Якщо не буде, він не пристане. А я зі своєї колокольні, як громадський діяч, також по охороні природи, Українське товариство охорони природи, я би бачив так, щоб Хмельниччина будувала централізовано. Одно або два. От, у нас є старі військові частини, у нас є ще якісь об'єкти закинути, де вони за межами території, туди є не лише дороги, а залізниці збереглися. От, а якщо не збереглися, то все, якщо їх можна відновити, є в нас такі пункти. І я би бачив, щоб це йшло скоординовано. Щоб скоординовано і вирішилось зразу, щоб в Новоушиці, скажімо, тільки збирали і десь його довозили, значить, на ту переробку. От, десь якийсь пункт збору буде, і їх будуть далі доправляти на ці два місця. Це десь на півночі, да, на півночі, на півдні нашої області, наша область така на карті витягнута. Да. І мені здається, це був би дуже гарний варіант. До речі, ми з вами перед ефіром говорили також про сміття, і ви зазначили, що сміття і те, скільки його в нас, впливає дуже на клімат. Поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, оскільки зміна клімату – це теж зараз топ-тема, яка цікавить весь світ. Дуже, дуже, дуже великий вплив, дуже сміття, саме в сьогоднішньому вигляді, я маю на увазі звалища. Сміттєзвалища продукують оце, що називають карбон. Цей карбон, ці парникові гази, саме вони найбільше от на сміттєзвалищах і є. І тому я згадав за Кіотський протокол, там була до 2012 року програма така по Кіотському протоколу, що капіталіст давав гроші, скажімо, йому все одно де зменшити викиди. От. Чи в Хмельницькому, чи там десь в Японії. Но в Хмельницькому зменшено на одну тонну СО2 коштує $5, а там 500. Він рахує, що таки $500 вложити, а що 5. І записати собі тих самих одну тонну зменшення. Був момент, і можна було вирішити, ми не вирішили, але сьогодні оці всі звалища, які є в такому вигляді, як вони є сьогодні, вони дуже багато викидають парникових газів. Якраз вони і впливають на це глобальне потепління, на клімат і все. Тобто цю проблему ми таки самі ж... Ірова, а в нас також наша глядачка пише питання у Фейсбук і хоче дізнатись все ж таки, чи є в нас екологічна свідомість, чи можливо її підвищити, оскільки все ж таки ми повертаємося, пластик зникне тоді, коли ми цього захочемо. Є свідомість. Багато людей навіть, ото я сказав, що воно залежить, проблема залежить від соціального стану, але все одно, в будь-якому випадку є багато людей, от, які все одно, не дивлячись на свої власні проблеми ще, вони папір не кинуть, не за сміття, десь щось побачать, можуть прибрати. Є, колись моя дружина любить таке слово казати, що завжди знайдеться той, хто підхватить падаючий віник. От, завжди. І я от, пам'ятаю буремні 90-х. Ви пам'ятаєте, було таке. Йдуть хлопці, які думають, що вони круті, взяв пляшку пива, випив і розбив. Так? Дуже мало часу пройшло. Дивіться, що? Та сама молодь, ті самі наші люди. Без всякої пропаганди, ідеології, без нічого, я маю в виду направлену на екологічну свідомість, випив пиво і поставив скраєчку на бордюрчик. Так? Тобто, ми не пропащі, ми люди нормальні. І в нас та свідомість таки є десь всередині, вона є. Да, часом буває апатія, часом буває вже нервозно, часом буває вже безвихідь. Але надія є. Да, так.
Дякую, пане Юрій. Дякую дуже, що сьогодні прийшли до нас в студію за цінну інформацію усім глядачам і у соцмережах, і тебе, шановний глядач, за увагу. І давайте пам'ятати про те, що тепер ми також приймаємо участь у тому, як будуть поводитись зі сміттям у нашому місті або області, і пам'ятати, що це сміття – це те, що ми створили, тому ми маємо і гарно з ним поводитись, і утилізувати, і сортувати. На цьому сьогодні все. Це була тема дня. В студії була Юна Мітрашко. Зустрінемося завтра о 19:20 на Поділля Центр.